першій частці найновшої емісії «Добрий вечір, Войводино» увидіться емісію о хранительських фамілійах у нашій жемі. У другій частці будемо емітувати здогадування одного молодого чоловіка, хтори 5 років препровадзял як наднічар у Італії. Третя частина емісії резервована за найновшу вецеязичну емісію «Пульс младих», чия тема екологія. Добрий вечір, Войводино, на четвертак на 20 годин.